Усім доброго дня, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Сьогодні моя розповідь буде про орхідеї у фласках. Ось я вам зараз хочу показати декілька з них і розповісти, коли ж треба їх буде винімати вже і пересаджувати у якийсь субстрат. Я роблю цю пересадку у мох сфагнум. Деякі люди пересаджують зразу у кару або кокосові чіпси. Ну, то вже як хто як привчиться. Але ж мова сьогодні про те, що коли ж наступає цей момент, що вже пора. До речі, якщо малята ще дуже малі, то пересадку я роблю знову у поживне середовище. Так, наприклад, ось оця четвірочка оцих орхідей. Ну, тут навіть ось у цій бутилочці не одна орхідея, а декілька. Зараз я сфокусую, щоб ви побачили. Точка росту ось раз, два, три. Так, ось тутечки у нас теж не одна. Ось дивіться, точка росту ось одна, ось друга. Ось тамочки навіть є третя. Бачите, як он? Так ось, оці орхідейки, що у бутилочках, уже були пересаджені у мене два рази. Перший раз із баночки, де робився посів, я робив розсадку. Ну, розсадка – це коли у баночку робиться десь від 10 до 20 малят висаджують. І потім вони там ростуть, але коли їм становиться там тісно, то можна зробити ось таку індивідуальну. Ось, давайте глянемо ще третю бутилочку. І у четвертій сама більша рослинка у нас виросла. Давайте заглянемо на неї. І мабуть, ви вже всі помітили, що у бутилочці у всіх орхідеєк нижні листочки вже жовті. Що відбувається? Значить, тут у цьому випадку у нас закінчилось живлення, тобто тім, мінеральні добрива, які у нас були у поживному середовищі, вже закінчуються, і орхідейки, верхні листочки починають забирати енергію із нижніх. І нижні листочки, бачите, як починають жовтіти і, звісно, пропадати. Також корінці. Ви бачите, що, на жаль, нема розкуклених. Ні, хоча ось один корішочок є у нас. На ці, на жаль, бачите, кінцівочки закуклені. І я не бачу сенсу держати цю орхідейку у бутилочці далі, я її буду доставати. Давайте подивимося у цій. Тут один корінець у нас, бачите, є розкуклений. Ось він тільки дійшов до середовища. Ну, на жаль, ну давайте глянемо, ось другий трошечки розкуклений. І цей ось, дивіться, темно-зеленого кольору, і він росте. Но, на жаль, корінці, як тільки соприкасаються із поживним середовищем, чомусь не хочуть у нього заглублятися.
І бачите, нижнє. А он, кстати, є корінець молоденький. І це дуже хороший знак, що можна буде цю орхідейку пересадити навіть у мох. Не буде вже пересаджувати їх у поживне середовище. Буду робити висадку у мох сфагнум. Так, ну теж та ж сама картина. Нижні листочки у нас, бачите, жовтіють. А дуже хороша ознака, що пересадка повинна пройти нормально. Ось такий розкуклений корінець, який ось у цій баночці хорошо заглинувся у поживне середовище. І вони тут у цій баночці. Але ось дивіться, один є ось розкуклений корінець. Але чогось там поживне середовище чорніє. Дуже гарно, що немає плісняви. Бо якби була пліснява, то треба було б дуже скоро витаскувати, не тягнути, бо пліснява за декілька днів може з'їсти ваші рослини. Ну ось, тут та ж сама картина, є як розкуклені, так і це, але в цій бутилочці є корінці, які навіть дуже гарно занурилися у поживне середовище. Ну і рослинок тут, як ви бачите, більше, чим одна. Так, ну на прикладі ось цієї баночці. Дивіться, корінці є як і гарні розкухлені, так і ось у поживне середовище зайшов і чомусь почав пропадати. Ось оцей. Ну, є такі, що беруть із середовища. Живлення, але і тут у деяких рослинок, ось бачите, є листочки, нижні листочки, які починають жовтіти. І я теж оцю баночку сьогодні, ну, може не сьогодні, але на цій неділі точно я достану ці орхідейки із баночки. Ось у цій баночці залишилося всього дві орхідейки, остальні, на жаль, загинули. Це була розсадка орхідей. І та ж сама картина. Бачите, нижні листочки, на жаль, уже пожовкли. Но знову скажу, ось отакий розкуклений корінець. Це ознака того, що пересадку у такому стані робити треба. Це ознака того, що вона повинна пройти гарно, і треба створити лише умови, і з ними все буде добре. Ось у цій баночці дуже багато жовтих листочків я не бачу, але там прогресує якась чорнота, яка, ось бачите, починає з'їдати корінці. І тут є як і хороші екземпляри, так і не дуже. Ось бачите, корінець почернів. І одні корінці, коли торкаються поживного середовища, чомусь заглублюються, а деякі, ось бачите, ось так чорніють. І давайте я вам покажу останню баночку. Значить, тут теж була розсадка. На жаль, тут теж також декілька орхідей, ну, більшість орхідей загинула, і лише одна вижила. І ось давайте заглянемо. Є корінці, які заглинулися у середовище, і дуже гарно, ви бачите, беруть поживлення, а є корінці, які ось почерніли. І листочок, і ліворуч, і праворуч, на жаль,
самі перші, які були в цій орхідейці, теж вже пожовкли. Ось з цієї ліворуч корінець, бачите, на кінці став чогось пропадати, а праворуч, бачите, все добре, все гарно з ним. Ну і цю орхідейку я, мабуть, уже буду витаскувати. Ну ось така сьогодні у мене розповідь для вас. Тож, я думаю, що всі поняли, у який період треба витаскувати малят і пересаджувати. Ну, уже в залежності від розміру, або у нове поживне середовище, або уже у мох з фагном. Ну, а на сьогодні я з вами буду прощатися. Бажаю вам здорових ваших орхідей, гарного вам квітіння і, звісно, заходьте на канал «Орхідеї вдома».